премудрість. Пам'ятник наймолодшому загиблому захиснику Залозецької громади Руслану Остапіву відкрили у селі Панасівка. Про це розповіла мама бійця Наталія Остапів. За її словами, про це просив сам Руслан. Пам'ятник придбали за власні кошти. Таким чином, каже, виконали його останнє бажання. Якщо на війну, він сказав, що би це, якщо б він загинув, Боже борони, йому поставити в селі пам'ятник. Ми вже тоді взялися з чоловіком папери, то все оформляти, то все вже йому робити, щоб останнє його бажання виконати. 26 серпня, каже Наталія, їй повідомили, що напередодні її син загинув. Поблизу села Роботине у Запорізькій області життя Руслана обірвав мінометний обстріл. Йому було 24 роки. Отець Іван Шварчовський відправив панахиду на могилі захисника. Віддати шану загиблому прийшла його дівчина Аліна Кізима. Каже, зустрічатися з Русланом почали вже під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Мене знайшли побратими, випадково побачили і написали мені: «Співчуваю твоїй втраті». Ми з ним були тоді на останньому виїзді, і він говорив, що 28 серпня в нього відпустка планується, хоча я про це не знала, це мав бути ніби як сюрприз. І він мав їхати робити пропозицію, але 25 серпня він загинув. Руслан придбав у рідному селі будинок, розповідає його відчим Степан Секліцький. Переслав мені гроші, тату, купіть мені хазяйство, тату, купіть, я хочу своєї хати, я хочу свідчити з дівчині. Він називав мене татом спочатку, вже 8 рік, як я тут. Він постійно, тату на мене, не відмовляв мені ні в чому. О, слухав. Рідний син теж воював. Він сам живе на Кременеччині, жив на Кременеччині, теж загинув. О, мені прийшлося з 14-го року по нинішній день два сини похоронити як орли. У цьому будинку Руслан планував створити сім'ю, розповідає Степан Секліцький. Тут зберігаються речі загиблого. До від сина сталася пам'ятка. Ми зберігаємо його. О, одежу. Степан показує одну з останніх фотографій Руслана. Це фото зроблене у Запорізькій області під час відпустки, яку захисник провів з дівчиною. Максим Сказків, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.